Попрощатися із Володимиром Овчинніковим прийшов його однокласник Микита, з яким навчалися з 1 по 11 клас у Херсонській області, звідки родом загиблий воїн. Він дуже був доброю людиною. Якщо до нього щодо допомоги підійти, то він завжди поможе, завжди підтримує. І рідних, і близьких дуже любив. Останнє бачилися в прошлому році, літом, коли він ще приїжджав, тоді відпустку. Микита каже, на початку повномасштабного вторгнення Володимир перевіз свою родину до Хмельницького. Та з 24 лютого почав службу в 140-й окремій розвідувальній бригаді морської піхоти. Загинув боєць 17 листопада у селі Долина Донецької області під час ворожого артилерійського обстрілу, розповідає командир роти, де служив загиблий. Зранку ми ще зажартували з ним, він отримав бойове завдання, він був за командира в групі. З кількості 8 чоловік вони висунулися на завдання, виконали це завдання повністю в мірі, доповіли командуванню. Дії, можливо, були непередбачені. Сіли хлопці відпочити в окопі і прилетіло прямо примісненько туди. І забрало молоде серце, серце хороброго воїна, серце надійного друга, надійного товариша. Нашого побратима Володі. У той день, каже побратим, втратили не одного військовослужбовця. На жаль, в цій трагедії загинув ще один наш побратим, який прослужив всього-навсього 3 дні. Інші хлопці, 2 з них отримали поранення, зараз лікуються, третій отримав контузію. У пам'яті рідних Володимир залишиться назавжди 21-річний. У загиблого залишилась вагітна дружина та батьки. Уховали Володимира Овчинікова на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.